цього Різдва ми поїдемо у романтичну подорож до Грузії. Це десь біля Алабами? Ні, я про країну. В Європі. Я хотіла вам дещо сказати. 5 днів тому тут зник чоловік. Ці гори, можливо, і гарні, але там криється небезпека. Не ходіть на чорний хребет. Погане місце. Ця подорож буде незабутньою. Макс, де ти? Відповідай! Чого тобі треба від нас? Чому ти покинув мене?